На цій військовій базі у Святошеві, що на заході Польщі, 105 українських військових навчаються керувати танками «Леопард-2». Європейські партнери планують відправити в Україну 2 танкових батальйони. Перша поставка 14 готових до бою танків планується вже наступного місяця. Танки «Леопард-2» розглядаються як життєво важлива сучасна військова машина, яка зміцнить сили Києва, особливо в умовах можливої нової атаки Москви. Президент Польщі Анджей Дуда, який відвідав українських військових на полігоні, каже, Україна не змогла протистояти російській агресії, якби не військова допомога Заходу. Польща стала одним з основних постачальників важкого озброєння в Україну, зокрема БМП, артилерії, безпілотників і боєприпасів. Дуда закликав країни Заходу та їхніх союзників надіслати більше військової техніки в Україну найближчими тижнями.